9 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. Російські бойовики завдали потужних ударів по Луганському на півночі Донеччини. Від 9-ї вечора і до кінця доби випустили майже 100 мін. З важких мінометів бойовики стріляли на півдні області, а напередодні з граду вдарили по Авдіївці. Люди не постраждали, але пошкоджено залізничну колію та лінію електропередач. Загалом за добу 22 обстріли минулося без втрат. Російські найманці активно застосовують великий калібр і на Донецькому напрямі. Під супровід мінометного вогню активізуються ворожі снайпери та штурмові групи противника. А ще бойовики використовують як прикриття цивільні об'єкти. У цьому пересвідчилася Ірина Багла. Її репортаж з околиць Авдіївки. Так воно ж як лезвие. Вон мілкий квіток. Посмотрите. І ці леза, осколки від мін бойовиків, вмить перерубають дерева. До війни тут був розплідник. Зрубати ялинки у наших бійців не піднімалась рука. Але бойовики заповідник не щадять. Ось куди отлетіла. Російські найманці нарощують інтенсивність вогню. Знову найгарячіше у районі Авдіївки. Під час обстрілу по українських військових позиціях бойовики випустили більш як 30 мін. Орієнтувально десь, ну, зі сторони терміналів. Обично откуда-то за дома стріляють або якийсь окоп викапує. У них є хороше укриття, скелет термінала, тобто за терміналом елементарно можуть поставити. Мінометними обстрілами противник ще й відволікає. Під таким вогнем до наших позицій висуваються ворожі штурмові групи. Сюди починається з СПГ. Пару сюди ракет, а потім вже починається стрільба. К нам сюди насипають, відлякають, а зліва або справа намагаються пройти. Ну, там теж наші пости не дають. Одна з головних цілей ворогів – це військові спостерігачі на позиціях. За ними активно полюють ворожі снайпери. У маленькому бліндажі, здається, немає місця, де укритись від куль. Це ж є ящички пару метрів між бойницями. Тут можна й стояти. Пульки літають сюди, звуки всякі різні. Ну, ярче? Ярче, да. Світлі, ніж днем. А там, де піхотне стрілкове озброєння неефективне, бойовики вдаються до хитрощів. РПГ сюди не долітає, прикручують 82-ю міну, вона просто летить далі. І прилітає сюди. Останнім часом бойовики все частіше б'ють за стратегічних цивільних об'єктів. Це як страховка для них, що не отримують належну відповідь. На лінії вогню знову опинилась Донецька фільтрувальна станція. У них там, скоріше всього, є вогневі точки, які вони використовують там, в крайній момент. Якісь крайні моменти, або для якихось нанесення там, не знаю, точечних, там, райди якісь, що вони відработали, а туди і йшли. І все. І туди, ну, стріляти, якби, нам не можна. Ірина Багла, Андрій Костюк, Євген Малярчук. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. 120 кадрових російських офіцерів прибули на Донбас на підмогу бойовикам. Такі дані нашої розвідки. Росіяни можуть отримати командні посади в армійських корпусах терористичних угруповань. Загалом на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей зараз воюють понад 3 тисячі російських офіцерів, які командують різними підрозділами бандитів. Суд у Києві не обрав екс-президентові Грузії Михайлу Саакашвілі запобіжний захід. Його відпустили без жодних умов у залі суду. Прокуратура оголосила просила про цілодобовий домашній арешт, і тепер вона має 5 днів, щоб оскаржити рішення. Генпрокурор Юрій Луценко вже повідомив, що саме так його підлеглі і вчинять. Нагадаю, у п'ятницю ввечері Саакашвілі затримали і помістили до ізолятора тимчасового тримання СБУ. Раніше генпрокурор заявив, що за гроші бізнесмена Сергія Курченка політик організував акції протесту, аби захопити владу в Україні. У Кропивницькому п'яту добу шукають 12-річну школярку Катерину Добродій. У п'ятницю дівчинка поїхала до школи, однак там так і не з'явилася. У пошуках задіяли поліцейських та військових, долучили кінологів зі службовими собаками. На допомогу прийшли і небайдужі містяни. 12-річна Катерина Добродій зникла минулої п'ятниці. Дівчинка поїхала до школи, однак там так і не з'явилася. На сполох батьки забили ввечері, коли Катя жодного разу не відповіла на їхні телефонні дзвінки. Вона чогось не хотіла їхати, в неї не було бажання. Їй треба було, вона учиться на другій зміні, а їй треба було на художню школу зранку. Але вона у мами відпросилася, мамочка, будь ласочка, не, я не піду. Ну, мама согласилася, але потім все-таки в школу підняла. Вона так не хотіла, вона і причесуватися. Мам, я ж не причесана. Каже, я тобі допоможу. Ну, дитина якби чувствувала, не хотіла.
Телефон дівчинки згодом вимкнули, а вже о 5 ранку знов з'явився сигнал. Мобільний знайшли неподалік зупинки, звідки Катерина зазвичай їде до школи. Наразі тут десятки людей на власному транспорті з квадрокоптерами та оголошеннями про розшук. За допомогою дронів оглядають прилеглі посадки. Збираються та координуються люди через соцмережі. Закони Савченко, все, повипускали кого? Ви посмотрите на соцсети, там кожен день кого-то іщуть, хто-то пропадає. Отак люди організовуються і іщуть. Оголошення про розшук по всьому місту, однак і досі жодної зачіпки. Задіяні максимальна кількість поліцейських, також допоміжні сили, також третій полк, різні організації. Робимо все можливе, поліція працює і вдень, і вночі, з метою, щоб встановити місце знаходження неповнолітньої особи. Поліцейські просять усіх, кому відома будь-яка інформація про місце перебування дівчинки, повідомляти на 102. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Хотіли отримати бонуси і величезні знижки, а лишилися без грошей. У Харкові банда шахраїв ошукувала пенсіонерів, вигадавши цілу схему. Усі подробиці у матеріалі Світлани Шекери. Довірливих бабусь молоді люди шукали ось тут, просто на вулиці в спальному районі Харкова. Підходили з конвертом, говорили, мовляв, у них акція. І прямо зараз можна виграти велику знижку на побутову техніку. На такий гачок попалася й Тамара Петрівна. Розповідає, як віддала шахраям $1000. Спочатку дівчинка сказала, ну от на ваш номер, подає мені номерок, на ваш номер виграно електрочайник. А потім підійшла ще одна і теж дає їй візитку цю. Вона говорить, ой, ви знаєте, на ваші дві вигрюєте посудомоєчну машину. Для того, щоб отримати знижку, жінка мала довести свою платоспроможність, покласти у конверт власні гроші, нібито тимчасово, поки не видадуть картку зі знижкою. Тамара Петрівна навіть додому побігла і принесла все, що назбирала на чорний день, аби знижку дали якомога більшу. Ну, вийшло так, що, в общем, мене оболтали, я пішла і дала тисячу доларів. Я вместе з нею прийшла, дала їй долари, вона мені видає конверт запечатаний, говорить, этот конверт ви сразу не розпечатуєте, а где-то дня через два, да вам там їх розпечатують, дадуть вам договорчик, і ви будете пользоваться бонусами. Та замість власних грошей і картки на знижку жінка отримала конверт із нарізаним папером. Пенсіонерка одразу пішла до поліції. Правоохоронці вже затримали більше десятка людей, що ошукували пенсіонерок. Проведено низку обшуків, під час яких вилучено і оці конверти, і ляльки грошей. То в нас є дві жінки-організаторки з 40 і 49 років. У слідства є інформація, яка зараз перевіряється, що ця група гастролювала по Україні, і що принаймні ще в трьох обласних центрах України такі акції відбувалися. Зараз слідству відомо про 10 ошуканих пенсіонерів, та правоохоронці кажуть, їх може бути більше сотні, і не тільки в Харкові. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. На Полтавщині СБУ викрила нарколабораторію. В орендованому складі її облаштували учасники міжнародного угруповання. В області вони вирощували марихуану, а потім збирали, сушили, фасували і продавали її до Росії та Європи. Через кордон провозили автівками, зілля ховали у запасному колесі. Під час обшуку у ділків знайшли 300 кущів канабісу, 400 саджанців, 5 кілограмів готової для продажу марихуани та обладнання для її вирощування і зберігання. Двох зловмисників правоохоронці вже затримали. Підлітковий рекет на Запоріжжі. Старшокласниця однієї з мелітопольських шкіл намагалася обкласти даниною молодшу ученицю, при цьому погрожуючи вбивством. Педагоги від проблеми відхрещуються, а батьки шукають захисту у поліції. Усі деталі знають наші кореспонденти. Сьогодні мама шестикласниці Діани доньку до школи не пустила. Каже, дівчина боїться туди ходити через шантаж та погрози колишньої подруги. Восьмикласниця влада вимагає в неї гроші. Телефонує чи не щовечора. Мені говорили, що за вікном стоїть маніяк, він хоче тебе вбити, всю твою сім'ю вбити. Говорили, що гроші ти нам повинна, кожен день по 10 гривень в школу приносити. Угрожали мені. На доказ слів доньки Анжела Гладкова демонструє аудіозапис розмов підлітків. Каже, залякує Діану дві дівчини та хлопець. Що ви від мене хочете? Кожен день на протяжении неділі приносиш школу по 10 гривень і віддаєш владі. Не говориш, зачем. А якщо я не принесу?
Нет денег, нет тебя. Мати каже, зі скаргами на дії неповнолітніх уже зверталася до школи. Та це мало допомогло. На следующий день нам позвонила мама. Представилась Ириной. Сказала, я мама Глеба. Он один из участников вымогательства. Она попросила извинения, сказала, что она виновата, что они не усмотрели, что не примут меры. Проте, каже, дівчата продовжують вимагати гроші з її дитини. У школі, куди ми звернулися за коментарями, від конфлікту відсторонились. Мы не будем переносить конфликт улицы. Это наши дети, но они живут на улице, и у них неприятности очень много лет на улице происходят, понимаете? На боці старшокласниці і класний керівник. Поведение там хорошее, даже можно сказать примерное. Вот я их веду 5, 6, 7 и 8 класс. Она хорошистка. Поспілкуватися з батьками старшокласниці вдалося лише телефоном. Мати обвинуваченої у рекеті дівчини називає усе вигадками і наклепом та обіцяє звернутися до адвоката. Ні, це було єдиноразово. Діти отримали виговор від участкового. З ними проведена була бесіда. Но то, что написано было систематически, создала банду и постоянно угрожает ее семье, вот за это она ответит. Тим часом родина дівчини, яку намагались обкласти даниною, уже подала заяву в поліцію. Там обіцяли розібратись. Якщо справу замнуть, каже жінка, піде далі – до прокуратури. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запорізька область. Ізраїльська армія завдала удару по сектору Гази. Збройні сили атакували позицію угруповання Хамасу у відповідь на ракетні пуски з палестинської території. Уже вдруге від суботи. Внаслідок попереднього авіаудару двоє палестинців загинули, 14 поранені. Сутички з ізраїльською армією на території Палестини тривають майже тиждень. Відтоді поранені вже понад 1000 палестинців. Масові заворушення спричинила заява Дональда Трампа про визнання Єрусалима столицею Ізраїлю. Сполучені Штати своїх військ із Сирії не виводитимуть. Про це повідомила речниця Білого Дому Сара Сандерс. Мовляв, у Вашингтоні не бачать передумов, адже допоки ісламська держава базується в Сирії, терористична загроза існує. Такої ж думки і в ЄС. За словами Федерики Могеріні, збройні сутички на території держави тривають, а мирне населення щодня гине. Нагадаю, напередодні Путін оголосив про начебто цілковиту перемогу над терористами в Сирії і наказав вивезти з країни російські війська. Щоправда, не всі. Дві бази Росії залишаються. Теракт у Нью-Йорку влаштував виходець із Бангладеш на ім'я Акаєд Улла. Наразі поліція не знайшла жодних свідчень чоловікової причетності до терористичних організацій. Відомо лише, що нападникові 27 років. Напередодні він підірвав себе просто на автовокзалі поблизу Таймс-сквер. Поранені четверо людей, найважче сам терорист. Після теракту Дональд Трамп закликав Конгрес зробити суворішу міграційну політику, щоб захистити американців. Транспортний колапс у Північній Європі. Рясні снігопади паралізували авто і авіарух. У аеропорту Схіпхол в Амстердамі скасували 400 рейсів. На Брюссельському литовищі – 200. У Нідерландському Ейндговені аеропорт взагалі закрили. Неподалік бельгійської столиці снігові кучугури та ожеледиця спричинили тисняву більше, ніж на 1000 кілометрів завдовжки. А у Франції оголосили помаранчевий передостанній рівень загрози. Там 120 тисяч будинків лишилися без світла. Від негоди досі потерпає і Велика Британія. Через заметілі там з перебоями працює громадський транспорт, частково паралізовані залізниця і аеропорти. Подекуди досі немає електрики. А от кому сніг на втіху, то це дітям. У школярів додаткові вихідні, допоки негода не вгамується. Синоптики прогнозують, сніг падатиме ще принаймні добу. От південних околиць Франції негода не дісталася, тож у невеличкому селі Люсерам жителі оригінально перекрасили свої помешкання і запрошують туристів. Різдвяні вертепи там на подвір'ях будинків, у підвалах і навіть на балконах. Місцеві щороку вигадують нові матеріали для шопок і навіть ходять у гори по мох, щоб відтворити природну атмосферу. Жовте листя на деревах і посохла трава. Це околиці Люсерама, невеличкого села на південному сході Франції. За 30 хвилин їзди від Ніци. Воно нічим не примітне зимової пори. Колись тутешні мешканці раділи хіба що поодиноким туристам. Тепер зустрічають цілі тури охочих подивитися на різдвяні вертепи. Ми хотіли, щоб наше село відродилося, і для цього нам треба було щось вигадати, аби привернути увагу туристів. Але ми навіть не сподівалися, що це настільки захопить людей.
Зо 20 років тому люди почали прикрашати свої подвір'я до Різдва. Кожен намагався бути ліпшим за сусіда. І врешті-решт село стало схожим на музей вертепів. Спорудження вертепу зазвичай займає один день. Спеціально для цього ми приносимо мох із гір. Ставимо уже 20-й рік поспіль. В Люсерамі не знайти місця, де б не були облаштовані невеличкі ясла з фігурками Діви Марії, Спасителя та янголів. Місцеві мешканці настільки захопилися, що ладні запрошувати туристів додому, аби показати свої витвори у льохах і на садових ділянках. Усі намагаються відтворити різдвяне дійство прямо на подвір'ї свого будинку, біля вікна, на балконі і навіть під землею. Тут немає жодного місця, де б не було вертепу. Туристи від таких шедеврів у захваті. Кажуть, від такої краси очей не відвести. Усе фільмують і фотографують на пам'ять. Різдвяні вертепи чудові. Усі ці природні матеріали, як от соснові східці, створюють дивовижну атмосферу. Цьогоріч мініатюрні віфлеєми зі сценками пришестя Спасителя і пастушками плавають навіть у місцевих фонтанах на спеціальних підставках. Усього на весь Люсерам існує близько 450 різних вертепів. Усі охочі можуть помилуватися ними до 8 січня. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. США можуть знову полетіти на місяць. Дональд Трамп підписав документ про повернення американських астронавтів на супутник Землі для його дослідження. Каже, це важливий крок, адже востаннє нога людини ставала на поверхню сателіта 45 років тому. Президент США також зазначив, цього разу американці не тільки залишать прапор і слід на місяці, але й створять основу для майбутньої місії на Марс. Арнольд Шварценеггер приїхав на зустрічі з мером Парижа велосипедом. Колишній губернатор Каліфорнії мав поділитися з Анною Ідальго своїм досвідом у регіональній політиці, зокрема щодо боротьби з забрудненням повітря у містах. Тож не дивно, що він обрав екологічний вид транспорту. Щоправда, охорона супроводжувала Шварценеггера на машині. Різдвяні мотиви на свій штиб. У Кракові хористи з усієї Європи презентували народні пісні, мелодії, колядки. Загалом 16 колективів. Зокрема, з Ірландії, Угорщини, Естонії, Македонії, а також з України взяли участь у святковій музичній програмі. Головний приз «Золотого Янгола» наші хористи не здобули, втім участю у конкурсі задоволені. Нам дуже приємно тут знаходитись, дуже гарна атмосфера, нам дуже приємно, що ми тут, такий, ну, напередодні такого величного свята. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.